Послання 414. Перша таємниця в Книзі Істини розкриває змову масонських угрупувань проти церкви. Неділя 29 квітня 2012 року Божого, 15:33. Моя ніжно улюблена дочко, ти отримала дар, який багато хто відкинув би через страх. Завдяки наданим тобі ласкам, силі та вогню Святого Духа, ти є повністю озброєна, щоб проголошувати пророцтва, так давно обіцяні світові. Саме зараз має сповнитись пророцтво, дане Даниїлові, коли йому було сказано, щоб запечатав книгу істини до кінця часу, коли її зміст має бути виявлений. Откровення також було дано Йоанну Євангелисту, але тільки частково. А деякі таємниці було показано йому в сувої із сімома печатями. Йому не було надано право розкривати зміст. Натомість йому було доручено згорнути сувій і з'їсти його, щоб печаті не були зламані, ані щоб зміст не був виявлений до цієї епохи. Через проковтування сувою людству було надано ключ. Гірко є споживати правду, тому що вона викликає страх. Це може образити тих, які стверджують, що знають весь Божий план щодо людства. Однак правда, могутня любов, яку Бог має до кожної людини на цій землі, є солодкою для тих, які визнають правду. Правдою є те, що тільки я, Ісус Христос, можу виявити таємниці, які були дані Йоанну Євангелисту. Солодка правда буде вітатися з любов'ю тими, які дотримуються Божого вчення. Вона може викликати страх, але Божа сила переможе всяке зло і всі переслідування, бо для Бога немає нічого неможливого. Перша таємниця полягає в тому, що Бог і вся його праця зазнали змови масонськими групами, що утворились в середньовіччі. Їхня відданість належить злому духу. Він, сатана, є їхнім богом, і вони пишаються тим, що віддають йому шану через чорні меси. Потім є Святий Престол, який був під лютою атакою цієї групи від 1967 року. Поступово вони проникли в мою церкву не лише у Ватикані, але і в межах ієрархії в кожній країні. Їхнє навмисне зараження моєї церкви призвело до злих звірств, які були заподіяні невинним жертвам. Їхня любов до грошей і влади є нічим у порівнянні з огідною відданістю, яку вони виявляють до царя брехні, самого сатани. Йому відкрито поклоняються в таємних групах, а також і таємно. Священники та інші висвячені слуги, включно з єпископами, кардиналами, об'єдналися в певних колах з цією групою. Злочини, у яких вони беруть участь, є занадто серйозними, щоб виявити вам. Але знайте, що вони складають людські жертвоприношення злому духові в церквах, встановлених для жертвування Пресвятої Євхаристії в Святій Літургії. Ця група обережно приховувала свою справжню діяльність від правдивих святих священників, святих єпископів, святих кардиналів та інших висвячених слуг, здійснюючи мерзенні акти. Вони ненавидять Бога з люттю, яка б шокувала вас. Сила, надана їм сатаною, призвела до того, що їхня злість, жадібність, похіть і сексуальні відхилення вітаються їхніми прихильниками в усіх країнах.
Вони вітають один одного таємними сигналами, які розроблені для того, щоб виявити відданість один одному. Одне можна сказати напевно. Їхні злі вчинки добіжать кінця. І якщо вони не повернуться до мене під час попередження, у них залишиться дуже мало часу до того моменту, коли їх буде вкинуто в озеро вогню, де вони будуть страждати від страшних мук впродовж вічності. Вони створили і розпалили релігійне відступництво, яке існує по цілому світі. Вони досягли цього шляхом проникнення в мою церкву. Ваш улюблений Ісус – Агнець Божий.